Будемо ніби вже понад два місяці щоденної кропіткої роботи. Віталій Українець запрошує до себе додому і показує, де створює легендарні шеврони. Це моє денне робоче місце, а нічна зміна в мене на кухні продовжується. Тобто діти тут сплять, як у нас тут кімнатна квартира. Тут і вже відомі укропи, а віднедавна ще й кіборги. Чоловік шиє як польові шеврони у зелених тонах, так і парадні, кольорові. Їх військові одягають у святкові дні. А ось так починається сам процес вишивання. Має бути тканина гарно натягнена, щоб потім не захоче вишивати. Усе комп'ютеризоване. Спершу обираємо на комп'ютері малюнок, який хочемо вишити. А далі справа техніки. Натиснути декілька кнопок, іголка з ниткою самі виводять малюнок на тканині. Зараз воно вишиває там ніби ободок рамку, потім воно то витягується. В самі рамці тут поміщається ніби два шеврона. Тут шеврончик, ну, так воно ніби виглядає. Потім, відповідно, воно вже сунеться, переставляється. 650 стібків за хвилину і через 20 хвилин. Шеврон готовий. Залишилось обрізати зайві нитки і пришити липучку із зворотнього боку. Замовляють шеврони щодня. Переважно волонтери купують як подарунок для бійців. Навіть замовлення було, я на такий колега є в інтернеті, сам він з Франції. Я кажу, тобі нашу, кажеш, куди тобі ті шеврони? Друзям, каже, о, то закінчила нижня нитка, каже, я подарую шеврони, каже, друзям, каже, вони такого не бачили. Що таке шеврони і навіщо вони, у сім'ї знають вже всі. Це то, що солдатам ліплять на руку, щоб знали, чи свої, чи ні. Основне призначення шевронів – розпізнавальне, розповідає нам дослідник військової символіки. Полковник Михайло Слободянюк наголошує, насправді це нарукавна емблема, адже слово «шеврон» – це лише армійський жаргонізм, у перекладі з французької – кут. Оця емблематика, нарукавна емблема в тому числі, що вона сприяє формуванню корпоративного духу. Солдат починає пишатися своєю частиною. Тобто це певний елемент виховання. От він зараз застосовується нашими українськими військовослужбовцями, особливо на Сході, оці добровольчі батальйони. Українська військова символіка наймолодша у світі, їй трохи більше 100 років. Експерт розповідає, під час створення емблем, чи як усі кажуть шевронів, немає жорстких правил. Головний тут символізм. Да, українські укропи – це такі наші рослинність, яка не дає можливості цим російським сепаратистським будякам на нашій території виростати. Так що все нормально. Хоча шеврони із кіборгами та укропами – це неофіційна армійська символіка, проте вони вже встигли стати найвідомішими. Марта Когут, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.